Вітаю! В ефірі телеканалу «Алекс» програма «Добро пожаловаться». З вами її ведуча Маргарита Компанієць. Сьогодні, як завжди, ми говоритимемо про комунальні негаразди, з якими щодня стикаються мешканці Запоріжжя. Чи хочете ви, щоб у вашому будинку було тепло? Щоб у під'їзді було затишно, а у дворі чисто? Щоб у рідному місті можна було жити із задоволенням? На жаль, це не відбудеться само собою. Усього цього ми, запоріжці, повинні домогтись. І зробити це потрібно разом. Уже котрий рік поспіль проект «Добро пожаловаться» втілює цю ідею у життя. Приєднуйтесь до нас, щоб обстояти свої законні права. Тиждень тому ми розповідали, як мешканці будинку за адресою вулиця Медведєва, 8, скаржаться. Кухні 6 квартир у 4-поверховому будинку залишаються без тепла. За їх словами, циркуляції води у батареях майже немає. Так люди живуть вже 5 років. Аби допомогти у вирішенні цієї проблеми, ми звернулись до комунального підприємства «Запоріжремсервіс», що обслуговує цей будинок. Чи змінилася ситуація – дивіться далі. Подружжя Патоків вже давно намагаються владнати проблему із холодними батареями на кухні. До першого стояка в їхньому будинку під'єднані батареї не лише їхньої кухні, а й інших 6 квартир. Вже 5 років, незалежно від пори року та погоди, батареї майже холодні. За словами мешканців будинку, проблема у системі циркуляції води. Вона ледь-ледь працює. Ми звернулися до комунального підприємства «Запоріжремсервіс», що обслуговує цей будинок. Як пояснив нам менеджер-управитель Анатолій Падафєт, усі системи справні. Проблему створюють самі мешканці будинку. Даний адрес Медведєва, 8, знаходиться елеваторний вузел. Елеваторний вузел закривається на замок, двір закрита. Але є ключі у жильців. Жильці хранять свої речі непосередньо в підвалі. Некоторі, якби підвал є власністю дому, теж принадлежить, скажімо так, жильцям. Жильці, ввиду того, що була температура плюсова, до морозов. Вони прикривають самостійно задвіжки, дабы платити менше за тепло. Але голова цього будинку запевняє, ніхто із мешканців не може самостійно регулювати теплопостачання. Доступ є лише у нього. Усі труби у будинку вже старі, і він сам їх не чіпає. Згодом слюсарі відгукнулися на чергову заявку мешканців. Катерина Патока розповідає, вони заміряли температуру у квартирі та погодилися, що проблема саме в зворотній циркуляції води. Але акт про заміри та перевірку видавати відмовилися. Мовляв, не вповноважені. Мы очень конкретно занимались этим вопросом. У нас есть несколько обращений наших в письменной форме. Нам никто никакие акты выдавать на руки не хочет, потому что они прекрасно понимают, что потом мы можем как-то предъявлять претензии за ненаданные услуги. Після нашого звернення до «Запоріжремсервісу» перевірки за адресою Медведєва, 8, почастішали, а температура води в батареях різко зросла на 10 градусів. Але циркуляція води по стояку все одно майже відсутня, підсумовує подружжя Патоків. Переходимо до проблем із трубопроводами та покриттям. Мешканці будинку за адресою Соборний, 129, занепокоєні. Їх будинок знаходиться у аварійному стані. Через те, що обидва трубопроводи у підвалі майже згнили, дуже часто трапляється затоплення. Вода йде під фундамент, і будинок потихеньку просідає. Та заливає людей не лише знизу, а й згори, через величезні дірки в даху. Детальніше про цю ситуацію дивіться прямо зараз. Всього у будинку за адресою Соборний, 129, 6 під'їздів. У підвалі 5-го під'їзду знаходиться елеваторний вузол, тепломережі і підводні труби водоканалу. Обидва трубопроводи знаходяться в аварійному стані, і на них регулярно відбувається утворення свищів. Як наслідок – затоплення підвалу. Оскільки підлога підвалу не має гідроізоляції, вся вода йде під фундамент будівлі, через що дім потихеньку осідає. Лило ось сюди виходить. И у нас аварийка сколько едет? 3-4 часа. И прямо под дом шло струей, заливало, то есть размывало там фундамент, все. Викликані аварійні бригади ліквідують прорив шляхом накладання хомутів або забивання чопів. Труби залагодили, наклали хомут і все.
і поїхали. Але цей процес осідання будівлі, він триває. Тріщини стали більшими і в нас знову клинить двері. Ми зверталися, я особисто зверталася до служби 1580. 11 лютого вони приїздили. Представники нашої управляючої компанії «Запоріжжя-сервіс» приїздили, походили, тут зайшли до підвала, була велика активність, але все залишилося, як було. Остання аварія сталася 2 грудня 2019 року. Внаслідок цього у квартирах мешканців 5-го під'їзду перекосило вхідні та міжкімнатні двері. Людям довелось викликати майстрів і підпилювати замки на дверях, щоб їх можливо було закрити. По всьому під'їзду від першого поверху почали утворюватися тріщини на стінах і поверхових покриттях. Зараз цей процес знаходиться у динаміці. Розмір старих тріщин зростає, а також з'являються нові й нові. Окрім цього, для того, аби просто прийняти душ, люди мусять ловити щасливий момент. Ми ловимо цю воду, щоб хоч якийсь напор був, а так в спічечку. Вода тече в спічку. Треба поймати той момент, щоб хоча б прийняти душ. Елементарний. Напор нам більше не роблять, тому що що робиться внизу, якщо б ви тільки бачили. Треба просто зайти там і подивитися. У нас напроч гнилі труби. Люди неодноразово зверталися до комунального підприємства «Запоріжжя-сервіс», що їх обслуговує, а також до департаменту з управління житлово-комунального господарства та комісії міської ради з питань життєзабезпечення міста. Але, як то кажуть, в протоколі густо, а у справі пусто. Вони сказали, що у вас багато боргів у вашому під'їзді і по вашому будинку ми нічого робити не будемо. Таке було сказано. Ну, там ще було сказано, що в них зарплати там по 5 тисяч гривень. То хай йдуть. Приходи. Акты составляли, но ремонта ничего нет. И почему нет? Ну, кроме того, что у вас много должников, никакого ответа нет. А ответы, если это от мэрии, это коммунального хозяйства, передано на рассмотрение туда. Та на цьому проблеми у мешканців 129-го будинку по проспекту Соборному не завершуються. Заливає їх не лише знизу, а й згори. Дах над другим під'їздом зараз більше схожий на решето. Там пошкоджено не лише шиферне покриття та зливова система, а й слухові вікна. Зараз на їх місці величезні дірки. От, будь ласка, це все текло під все в горшки, в корита. От, в общем, самі розрізали обої для того, щоб як-то немножко себя, себе помочь. Вот вот такое все у нас. Когда идет дождь, все вот такое, в таком состоянии. Обіцяну допомогу люди чекають до сих пір. Значить, в сентябрі місяці я обратилась на офіційний сайт компанії. Мені прислали ответ, що прийде мастер такого-то числа зробити опис. Він прийшов, піднявся на чердак, составив акт, я розписалась. Потім офіційно мені на сайт прийшло письмо, передано в исполнительную службу. Ожидайте, вам сообщат дополнительно, коли будуть проходити ремонтні роботи. Все, глухо. Дощ. У меня течет, у меня испорчена мебель на кухне, у меня у комнате, у меня в трех местах. Як діяти в такій ситуації, люди вже не знають. Якби ми зібрали усі гроші, що кожного місяця платимо комунальному підприємству, то під кінець року самостійно могли б усе полагодити, скаржаться мешканці. Система житлово-комунального господарства змінюється з року в рік. Але нам із вами потрібні реформи не на папері, а у житті, на практиці. Зміни повинні носити якісний характер. Послуги мають коштувати тих грошей, що ми платимо. Це те, на чому стояла і стоятиме команда нашого проєкту. Звертайтесь з питаннями, пропонуйте ідеї, діліться досвідом. Якщо ви хочете ефективно обстоювати свої права, добро пожаловатися. Чи вдалося людям вирішити цю проблему, ми розповімо вам уже у наступному випуску програми. Загалом за ці 2 тижні до редакції нашого проєкту надійшли десятки скарг.
Зокрема, люди, що мешкають за адресою Кремльовська, 45, скаржаться на аварійний стан балкону. Цеглини буквально випадають зі стіни. Усі звернення ми спрямували до відповідних інстанцій. Якщо ж і вам щодня доводиться потерпати від комунальних негараздів, не залишайте це без уваги. Та обов'язково телефонуйте до нас за номером, що ви зараз бачите на екрані. На цьому я із вами прощаюся. Знайте свої права та обов'язково їх відстоюйте.